Усім привіт! Мене звати Гончаров Андрій, і мені випала честь зніматися в чудовому фільмі «Одного разу в місті на камені». Робота закипіла одразу, як тільки я був введений в курс подій. Андрій досить енергійний та креативний режисер, який правильно може направити будь-якого актора в необхідне йому русло. Мій персонаж досить цікавий, досить небезпечний і досить неурівноважений. Бували випадки, коли доводилось чекати по декілька годин для заради зйомок 2-3 хвилин з фільму, або, тобто, певного уривку фільму. До саундтреку фільму я хочу підійти з максимальною серйозністю, з максимальною відповідальністю для того, щоб фільм прозвучав живо і зберігав за собою атмосферу безпосередньо туража, який задумав безпосередньо режисер. Це для мене, на мою думку, це цікавий і класний досвід. І очікуйте! Був цікавий випадок, не буду казати, в якому саме місці, в одному з закладів нашого міста. Ми почали зйомку безпосередньо, тобто проводимо якісь певні діалоги, тобто якісь пробні кадри беремо. І тут підходить до нас адміністрація і задає такі питання, типу, кам'янецьке кіно. О, ні, нас такого не має бути. Тобто і нас безпосередньо так от виштовхують, що називається, з цього заходу, і зйомка припиняється. Але я буду сподіватися, що надалі, в подальшому, в майбутньому навіть, молоді режисери не будуть стикатися з таким після виходу цього, так сказати, мастерпіс, цього кусочка такого творчості нашого міста.